Дискредитація української влади – це один із традиційних наративів російської пропаганди. Активізація фейків про президента України часто спостерігається перед важливими зовнішньополітичними подіями. Так сталося і цього разу. 15 та 16 червня у Швейцарії проходив глобальний саміт миру – зустріч лідерів країн для обговорення української формули миру, запропонованої Зеленським, та шляхів її реалізації. Тим часом російські пропагандисти повернулися до старих тез про численну нерухомість українського президента та його вигадану наркозалежність. Наприклад, російські телеграм-канали поширили новинний сюжет турецького медіа ОДТВ, у якому йдеться, нібито на початку травня 2024 року компанія Film Heritage, яка належить Володимиру Зеленському, придбала одне з найбільших казино-готелів у Європі – Wynn Palace, приблизна ціна якого становила 150 мільйонів фунтів. У відео додали, що, мовляв, за даними сайту Booking.com, станом на кінець травня забронювати номер у готелі було неможливо у зв'язку зі зміною власника. Утім, це неправда. Готель не змінював власника і не зупиняв роботу. Сайт, скриншот якого показало турецьке медіа, фейковий. ОДТВ не вперше поширює фейки про Україну. Так, фірма Film Heritage, яку згадують у дописі, дійсно пов'язана з родиною Зеленських. Згідно з майновою декларацією Володимира Зеленського за 2023 рік, компанія перебуває у власності дружини президента Олени Зеленської. Як підтвердження того, що готель належить компанії Film Heritage, у сюжеті турецького медіа показують скриншот із нібито сайту готелю казино, де у рядку поряд із написом «Усі права захищені» вказана назва даної компанії. Однак це фейковий сайт. Його домен зареєстрували 29 травня 2024 року, тобто за кілька днів до поширення фейку, а домен справжнього сайту зареєстрований ще у 2006 році. Крім того, на оригінальному сайті вказана назва компанії, яка розробляє сайт – Pixel Creative, натомість на фейковому сайті її немає. Пропагандисти також вказали неправильну адресу електронної пошти. Окрім цього, твердження, мовляв, готель-казино не приймав відвідувачів у кінці травня, не відповідає дійсності. Адже, по-перше, про призупинення роботи готелю не повідомляли ні на сайті, ні в соціальних мережах установи. 23 травня на сторінці Wynn Palace опублікували допис із закликом зупинитись у готелі та контактні телефони, аби забронювати номери. Оголошення подібного змісту публікували також 22, 25 та 30 травня. Дивно пропонувати гостям проживання в готелі, якщо він закритий. По-друге, на сайті, де можна забронювати апартаменти Booking.com, є відгуки турецькою та російською мовами про перебування в готелі. І всі вони були написані в кінці травня чи на початку червня 2024 року. Турецьке медіа ОДТВ є одним із найбільш відвідуваних онлайн-порталів у Туреччині. Його створили у 2007 році як незалежне джерело новин і політичної аналітики. Але зараз медіа фактично стало рупором російської пропаганди в Туреччині. Видання не вперше поширює фейки про Україну. Так воно звинувачувало США у розв'язанні війни в Україні та публікувало статті, мовляв, тодішній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний носить браслет із нацистським знаком. Примітно, що ОДТВ видалило новину, нібито Володимир Зеленський купив Wynn Palace, але у веб-архіві стаття збереглась. Про покупку готелю-казино не повідомляли надійні українські чи міжнародні медіа. Ба більше, представник самого готелю підтвердив виданню Kypros Mail, що Wynn Palace належить групі компаній Oscar, натомість Володимир Зеленський не є одним із її акціонерів. Також президент Кіпру сказав, що уряд розслідує цю справу, але поки що нічого подібного не виявлено. Також у російських телеграм-каналах поширили фото, де нібито опубліковані дані, які отримала хакерська група Ransom Hub після зламу акціонного будинку Крістінс. Серед переліку найбагатших власників виробників мистецтва начебто є Зеленський. Це фейк. Злиті дані містять помилки та ознаки редагування. Хакерська група хоч і заявила про злам аукціонного дому, проте публічно не демонструвала дані і його клієнтів. Ransom Hub лише повідомила про наявність цієї інформації. Так, 27 травня аналітик загроз у компанії кібербезпеки Emisoft Бред Келлоув повідомив, що хакерська група Ransom Hub опублікувала інформацію, що нібито містить чутливі дані клієнтів Крістінс. Щоправда, хакери їх закрили та вимагали викуп у аукціонного дому. На скриншотах не видно, хто є у переліку.
Спікер Дому Крістінс Едвард Левін заявив, що група, яка стоїть за інцидентом, дійсно отримала доступ до особистих даних деяких клієнтів Дому. Утім, немає жодних доказів того, що у списку фігурує ім'я президента України. Також 31 травня 2024 року хакери повідомили, що збираються продати отриману інформацію після зламу, а 4 червня начебто вже це зробили. Але і після цього переліку клієнтів не було у відкритому доступі. Водночас російські джерела опублікували інформацію про списки з прізвищем Зеленського ще 29 травня, тобто до того, як організація заявила про намір продажу. У переліку, який опублікували росіяни, окрім Зеленського, є ще три людини з України. Наприклад, можемо помітити особу, яку вказують як Зекіч Валерія Петровна, хоча правильно буде Петрівна. Ми звернули на це увагу, тому що ім'я Зеленського вказано правильно. Також біля одного з прізвищ, начебто українців, можна побачити, що місто Київ написане як Київ, а не Київ, тобто використали українську транслітерацію, а не російську. Проте столицю України в адресі Зеленського прописано неправильно. У мережі поширили світлину, на якій президента Володимира Зеленського нібито ведуть під руки внаслідок його передозування наркотичними речовинами. Зазначається, що фото буцімто зняли у Сінгапурі 2 червня 2024 року. Утім, це фото фейк. За зворотним пошуком зображень ми знайшли оригінальне фото. Його зафільмували 28 травня 2024 року у Лісабоні, Португалія. Тоді Володимир Зеленський зустрівся із президентом Португалії Марселуо Ребело де Сузою, який і тримає його за руку на оригінальному фото, та прем'єром Луїшем Монтенегро, із яким Зеленський підписав безпекову угоду того дня. Водночас на відредагованому зображенні можна помітити, що задля створення фейку руку Володимира Зеленського та руку Марсело Ребело де Сузи віддзеркалили та збільшили в розмірі. У мережі поширюють сюжет із логотипом французького медіа France24, у якому розповідають про прес-конференцію за участі президента України у Бельгії. На одному з кадрів можна побачити, як на задніх рядах у залі сміються чоловіки в костюмах. Пропагандисти стверджують, що це бельгійські депутати, і вони сміються з Володимира Зеленського. Утім, це фейк. France24 не публікували такого сюжету. Відео змонтували з роликів, які можна знайти у відкритих джерелах. У пропагандистському відео можна побачити кадри зі спільної прес-конференції президента України Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Бельгії Олександра де Кроо, що відбулася 28 травня у Брюсселі після підписання безпекової угоди між країнами. Однак France24 не публікував вказаного сюжету. Подібного відео немає ні на офіційному сайті, ні на сторінках France24 у Фейсбуці, Інстаграмі, Твіттері, Тіктоці та Ютубі. Зворотний пошук відео з нібито бельгійськими депутатами не приніс результатів. Проте інші деталі свідчать про те, що кадри зробили не під час цієї прес-конференції. Насправді у цій конференц-залі розташовані інші крісла, ніж ті, на яких сидять чоловіки у кадрі пропагандистів. Крім того, ми продивились фотографії усіх депутатів двох палат федерального парламенту Бельгії, палати представників та сенату. Облич цих чоловіків немає у списках депутатів скликання 19-24 років, тож вони не є чинними депутатами парламенту. Відео змонтували з роликів, які можна знайти у відкритих джерелах. Ми знайшли трансляції прес-конференції на інших медіаплатформах і виявили, що репортаж видання Reuters містить ідентичні кадри із Зеленським. Ймовірно, на основі них фейкороби створили початок фейкового репортажу. Останній кадр привернув увагу тим, що ведучий розповідає, що президент України Володимир Зеленський давав конференцію разом з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте та прем'єр-міністром Бельгії Олександром де Кроо. Проте 28 травня Зеленський проводив прес-конференцію тільки з прем'єр-міністром Бельгії. За пошуком за ключовими словами вдалося знайти оригінальне відео, з якого змонтували сюжет. Це репортаж каналу France24 зі спільної прес-конференції президента України та прем'єр-міністрів Нідерландів та Бельгії, яка відбулася 4 травня 2023 року в Гаазі. Пропагандисти взяли за основу старий сюжет і наклали на нього іншу новинну стрічку. Отже, поширюване в мережі відео виявилося компіляцією трьох непов'язаних між собою відеофрагментів. Кадр з прес-конференції Зеленського та де Кроо у Брюсселі, з трансляції видання Reuters від 28 травня 2024 року, кадру нібито бельгійських депутатів з іншої зали та частини репортажу France24 річної давності. Тож бачимо, що пропагандисти активно намагаються висміяти президента України, дискредитувати в очах української та європейської аудиторії і, можливо, потішити подібними казками росіян. Попри подібні спроби, глобальний саміт миру пройшов успішно. Держави з усіх континентів світу висловили свою підтримку Україні. Переважна більшість країн-учасниць підписала документ, у якому чітко прописано, що Росія здійснює незаконну агресію проти України, а сама Росія отримала чергову дипломатичну поразку.